Вітаю, я Андрій Городиський. Це новини «Світ» з оглядом подій за кордоном. Найамбітніший проект з часів утворення Євросоюзу. Європа стає енергетично єдиною. Литва готується до призову. Чому у включенні з Вільнюса? Францію атакують. Безпілотники розліталися над Парижем. Єврокомісія оприлюднила нову енергетичну стратегію. За значимістю самі комісари порівнюють документи з угодою про створення ЄС. 28 енергетичних ринків об'єднання зливаються в один, каже віцепрезидент Єврокомісії Марош Шефович. Нова стратегія розповсюджується і за межі ЄС. Асоційовані члени також будуть залучені до будівництва спільного енергетичного ринку. Зміниться і підхід до роботи з постачальниками. Відтепер усі газові контракти можна буде укладати лише з дозволу Єврокомісії. Нова концепція має зробити енергоносії дешевшими, шляхи їх постачання найдійнішими, а використання більш ефективним. Серед іншого, ми змінюємо правила укладання міжурядових угод. Тепер члени ЄС, перш ніж домовлятися про постачання газу, мають проконсультуватися з Єврокомісією. Таким чином, вона буде в курсі подій заздалегідь, не поставлена перед фактом по тому. Ми повинні зробити газові контракти більш прозорими. Загалом наша стратегія допоможе зробити енергетичний блок більш стабільним і безпечним, а енергоресурси – більш доступними для громадян та бізнесу. Литва відновлює призов. Таке рішення ухвалили після екстреного засідання Ради безпеки країни. Від обов'язкової військової служби країна відмовилася 2008 року. Необхідність повернути призов пояснюється, цитата, геополітичною ситуацією. Рішення ухвалила Рада національної безпеки за пропозицією президента. Ми зв'язалися із журналістом Віктором Чернюком. Він живе та працює у Вільнюсі. Вікторе, вітаю. Чи є вже подробиці, коли розпочнеться призов, скільки він триватиме? Призов починається з осені цього року. З 2008 року це була, і до сьогоднішнього, це була професійна армія. Вона налічувала 8 тисяч професіоналів, 4,5 тисячі добровольців, і в ній було, працювало, так можна сказати, 2300 цивільних. Такий порядок, новий порядок, запропоновано протягом 5 найближчих років. Тобто 5 років це буде призов на по 9 місяців кожного. Як ставиться литовське суспільство до повернення призову, передусім молодь, яка незабаром може поповнити лави армії? Молодь взагалі з великим ентузіазмом, так можна сказати, і з патріотичним відчуттям до цього ставиться, бо ще до того, коли почалася почався навіть Майдан в Україні, вже таке відчуття було, що щось буде недобре, якісь будуть загрози. І вже тоді створилося такий добровольчий резерв стрільців литовських. І коли почалася агресія Росії проти України, просто не було відбою від бажаючих становити лави того Союзу чи спілки стрільців Литви. Тобто це свідчить про те, що резерв дуже великий може бути, але за пропозицією Ради безпеки Литви він має становити 20 тисяч чоловіків призовного віку. Дякуємо, Вікторе. З нами на зв'язку із Вільнюса був журналіст Віктор Чернюк. У Сполучених Штатах в місті Стаффорд стався вибух. У житловому будинку рвонув газ. Поранені 15 осіб. Серед них семеро комунальників, які приїхали на виклик, щоб відремонтувати газове обладнання в будівлі. Серед постраждалих також пожежники та медики, які чергували поряд. З вулиці, де стався вибух, евакуювали кілька сотень людей. Десятки будинків залишилися без струму та газу. Великий брат стежить. Над центром Парижа другу ніч поспіль літають безпілотники. Апарати засікли над Ейфелевою вежею та над Сеною. Поліція фіксувала подібні польоти і раніше. Наприкінці минулого року дрони бачили одразу над кількома атомними станціями та над Єлисейським палацом. Хто і навіщо їх піднімає в небо – загадка.
Більше про події у світі – Леся Красун. Маршрут безпілотників другу ніч пролягає через центр міста. Ейфелева вежа, американське посольство, площа Згоди, державний дім інвалідів з військовим некрополем та кілька станцій метро. Загадковими польотами над Парижем неабияк занепокоєна поліція. Надто після нещодавнього нападу на редакцію Шарлі Ебдо та стрілянини в передмісті. Нині відео з польотами досліджує група з 10 фахівців. Раніше вони вже працювали над аналогічною справою. У листопаді минулого року дрони помітили над атомними станціями та Єлисейським палацом. Тоді затримали 3 людей, однак довести їхню вину не змогли. За французьким законодавством піднімати в небо безпілотники може кожен. Однак їм заборонено літати над столицею та в районі ядерних об'єктів. Десятки людей зібралися вранці під чеським пабом «Дружба». Вони запалили свічки, щоб вшанувати загиблих під час учорашньої стрілянини. Напередодні в місті Угорський Брод в обідню перерву чоловік увірвався в ресторан та відкрив вогонь по відвідувачах. Загинуло 8 людей. Сам нападник застрелився, коли зрозумів, що оточений поліцією. Убивцею виявився 62-річний чоловік без кримінального минулого. Вогонь він відкрив з рушниці, на яку мав офіційний дозвіл. Польський суд відклав рішення про екстрадицію Романа Полански до США. Слухання відбувалися в Кракові. На них 80-річний режисер особисто дав свідчення. Суддя заявив, що отримав додаткові документи, які має вивчити. Романа Полански у США звинувачують у зґвалтуванні. Справа датується 1977 роком. Ще до закінчення американського суду режисер виїхав до Європи. Затримали його у 2009-му під час кінофестивалю в Цюріху. Однак через давність справи швейцарський суд його звільнив. Тоді американські спецслужби проханням про екстрадицію звернулися до Польщі. Леся Красун, Перший національний. Туристична перлина Сербії, місто Кікінда, за 130 кілометрів від столиці. Привабити сюди людей місцева влада змогла не завдяки безглуздим інвестиціям у побудову стадіонів чи торговельних комплексів. Чиновники разом із жителями спиралися на те, що вже мали гарних пернатих сусідів, тож гроші вклали в розвиток інфраструктури для птахів. Якби чарівники з розповіді про Гаррі Поттера знали про це місто, то неодмінно спакували валізи і влаштували масове переселення з Гогвартсу. Бо тут на кожного учня вистачило по персональній сові. Недарма Кікінду прозвали совиною столицею світу. Щозими в деревах міста селяться сотні птахів. Кікінда – найбільший у світі природний прихисток вухатих сов. За останнім переписом тут майже 730 птахів. Натрапити в підвалі на щурачу мишу у цьому містечку майже неможливо. Сови-хижаки і щороку впольовують у регіоні до 15 мільйонів гризунів. Місцеві жителі таким сусідством не натішаться, а своїх санітарів суворо охороняють. Містяни так люблять своїх пернатих сусідів, що навіть запровадили спеціальні штрафи. Тим, хто порушує спокій сов або кривдить їх, доведеться викласти від 20 до 200 євро. Для нас птахи – це не гості, це їхній дім. Ми живемо із ними і поважаємо їх. Вони для нас уже стали, мов, рідні. Інтерес до містечка у світі значно зріс після виходу фільмів про Гаррі Поттера, де сови доставляли пошту. На відміну від своїх голівудських побратимів, сови з Кікінди надприродних здібностей не виявляють. Та попри це приваблюють до себе тисячі людей з різних куточків планети. Микола Прудник, Перший національний. А просто зараз інформаційний ефір підхоплює Інна Москвіна. Вітаю, Інно. Вранці я виходив, в обмінниках 39 просили за долар. Як, що зараз відбувається? Треба було закрити очі. Зараз уже, звісно, не 39, нижче. А, власне, про курс і про закриту нараду у президента з приводу курсу. І як він вплинув на ситуацію на валютному ринку. Про це і не тільки у випуску, буквально за кілька хвилин, не пропустіть. Новини «Світ» завтра у тій самій порі. На все добре.